школу! За живую школу! За живую школу! За живу школу у Дніпрі мітингували батьки. Під стіни облдержадміністрації вони вийшли з протестом проти дистанційного навчання. Володимир приїхав на мітинг аж з Царичанщини. Розповідає, під час карантину якість знань у його доньки погіршилася. Уроки скайпом та по телевізору вона засвоювала погано, а вчителі не завжди проводили заняття онлайн через перебої з інтернетом. Ні вчителі, ні школа не були готові до того формату навчання, який їм пропонували. Тобто це настільки резко і швидко пройшло, і за 2 місяці нічого не змінилось. Тобто не так сказати, що там розкачувалися неділю, а потім все образувалось. Ні, все от до кінця учебного року це було виключно мучення, і не тільки для дітей, і для вчителів теж. Дистанційною освітою незадоволена Інга. Навчання онлайн стало для її доньки-першокласниці справжнім випробуванням. Перший клас – це таке, ми можемо, ну а надалі треба онлайн, я не знаю, як це можна бути. Я знаю діти онлайн, які так це ж. Батьки сиділи цілий день, а треба ж працювати, то без соціальної якоїсь взаємозв'язків дітей не можна. На скандування мітингувальників вийшли представники обласного департаменту освіти. Вони наголосили, наразі ОМОН розглядають 3 можливі сценарії початку нового навчального року. Однак все залежатиме від епідеміологічної ситуації в регіоні. Ті заклади і ті території, де не буде критичних показників за карантином, будуть навчатися в штатному режимі, в звичайному режимі, шляхом очної форми відвідування навчальних закладів. Наразі регулятор, Міністерство освіти і науки в державі у нас, не вводив жодних норм обмеження відвідування навчальних закладів з 1 вересня. І ситуація в Дніпропетровській області, якщо ви бачите, не така критична. Тому 1 вересня діти приступають до навчання у своєму звичайному режимі. Серед можливих сценаріїв – дистанційна, очна та змішана освіта. За яким з них навчатимуть учнів, визначатиме регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки. Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».